відіскоп. На цілу годину ми отримали паузу в гонці, коли після старту Кімі Райкунен потрапив в аварію. Цю аварію він захопив Феліпе Масу, захопив Камої Кобаясі і Макса Чілтона. Є кілька аспектів, які мене наштовхнули на думку, що Кімі Райкунен тут не просто не правий, а він заслуговує на пеналізацію. Якоюсь мірою його треба оштрафувати за ті дії, які він вчинив в гонці. По-перше, він помилився, ну, з ким не буває, так? Він вилетів в повороті Ейнтрі, там широка зона асфальтової безпеки. Він зберіг швидкість і далі на повній швидкості вирішив повернутися на трасу максимально коротким шляхом. Причому він спрямляв траєкторію і виїхав вже не у тій частині, де ще була асфальтова зона безпеки, а де вже був прошарок трави і дренажна система. Кімі Райкунен вирішив швидше повернутися в гонку, почав зрізати трасу, не знаючи, що там є змінений рівень покриття. Автомобіль підскочив, його закрутило, він втратив контроль над болідом, далі був контакт з відбійником і величезна аварія, в якій, по-перше, був вибитий Філіппе Масса, у якого були хороші шанси в цій гонці, Вільямс був потенціал на боротьбу за подіум двома болідами. По-друге, колесо, яке відлетіло від боліду Кімі Райкунена, ледь не потрапило в шолом Макса Чілтона, а ми знаємо, що останній епізод подібна аварія, коли колесо відлетіло в гонщика, завершилося трагедією. Син Джона Сьортіса, Генрі Сьортіс, загинув в гонці Формули 2 саме в такий спосіб. Ну і третє – це Камої Кобаясі, який теж постраждав у цій аварії. І по суті Кімі Райкунен своїм не зовсім професійним підходом тут, те, що він вилетів і зберіг швидкість, замість того, щоб скинути її і повернутися максимально безпечно, він повернувся максимально швидко ще й на гоночну траєкторію. Те, що там була нерівність, так, не пощастило, але пілоти мають про це знати. Він міг би про це знати, якби він хотів трішки краще підготуватися до гоночного вікенду. І у цьому весь Кімі. Відіскоп. Спортивне відео.